У Львові затвердили нову стратегію розвитку медицини. За нововведення депутати проголосували 4 листопада. Ініціатор ухвали Євген Кузик розповідає, проєкт розробляли 8 місяців. До напрацювання стратегії залучали лікарів та міжнародних експертів. У документі прописані чіткі стратегічні цілі. Автори медичного курсу планують зменшити рівень захворюваності населення на онкологію, серцево-судинні та інфекційні недуги. Це можливо, запевняють експерти, за умови профілактики та діагностики хвороб на ранніх стадіях. Програма також включає підвищення рівня планових вакцинацій дітей та дорослих. Сприятимуть і зменшенню смертності жінок під час пологів. То ми хочемо приблизно на третину зменшити смертність від тих чи інших захворювань, особливо в усі працездатного віку. Ми будемо преміювати кращих лікарів, які будуть мати не менші показники. Це ми теж прописуємо в інші ухвали, які ми будемо голосувати вже на найближчій сесії. І таким чином будемо стимулювати лікарів якісно опрацьовувати своїх пацієнтів. Оксана Маруняк розповідає, проблеми львівської медицини об'єднали майже всіх депутатів ЛМР. Фінансування збільшили до 500 мільйонів гривень, а це в рази більше, ніж в попередні роки. Медична стратегія – це той документ, який вкрай необхідний був місту, аби не тільки депутати цієї каденції, і працівники міської ради, і працівники закладів охорони здоров'я розуміли, куди ми рухаємося, а щоб навіть ті люди, які прийдуть після нас, також могли опиратися вже на наші напрацювання. За даними Служби статистики України, найчастішою причиною смертей українців є хвороби системи кровообігу. На другому місці – онкологія. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться правду наживо у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.